Росіяни знову втрачають морські судна. У Баренцевому морі загорівся протичовновий корабель «Адмірал Левченко», повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Платенчук. За його словами, причина пожежі – це несправність двигуна, а все через санкції. Росіянам просто не вистачає деталей і вузлів, аби самостійно обслуговувати установки, вироблені в українському Миколаєві. Ну, а далі детальніше і про знищення морських цілей, але вже у водах Чорного та Азовського морів, і, звісно, про дрони «Магуру». Поговоримо з Євгеном Єріним, представником прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Пане Євгене, вітаю вас. Отже, раніше, 6 червня, морські дрони «Магура V5» потопили на озері Панське буксир проєкту 498. Дефенс Експрес пише, що головне в тій операції не стільки сама ціль, скільки подолання дронами бонових загороджень. Зокрема, на відео. Є відео в інтернеті, на ньому помітно, як один дрон робить пролам у бонах, другий заходить скрізь цей отвір. По-перше, запитаю вас, ураження буксира 8 червня, яку тактику відпрацювали оператори? Щодо тактики, якихось деталей ми поки що розкривати не будемо. Це ми будемо говорити вже після нашої перемоги. Але можу сказати одне. Які перепони не ставив ворог, ми завжди знайдемо той найкращий спосіб, щоб добитися своєї мети. Ну, ще тоді запитаю, якщо все ж таки можна, про 8 червня. Це був в Азовському морі уражений буксир і баржа. Буксир називався щось там про Смірнов, не знаю, горілку, напевно, мали на увазі. І баржа, сектор 798, якісь цифри. Неважливо. Знову ж таки, Дефенс Експрес говорить про те, що це перший удар саме в акваторії Азовського моря. Наскільки це важливо для нас? Які можливості, яких можливостей набуває Україна таким чином? Ну, можливості ми набуваємо завжди нових. І ці можливості виходять з тих викликів, які ми отримуємо. Так як російський флот намагається сховатися від наших засобів ураження, то ми, відповідно, змушені робити все, щоб все-таки дотягнутися до них. Тому що основна наша задача – це повернути Чорне море, зробити його мирним, без російського флоту. А скажіть, будь ласка, ми бачили, як я вже сказав, як дрони «Магура» можуть діяти злагоджено, спільно. А чи розглядається можливість, ну, скажімо так, чи розглядається можливість спільної дії повітряних дронів і морських разом? Ну, якщо можна, звісно, про таке говорити. Скажу лише те, що ми завжди намагаємось розглядати всі варіанти можливих дій. В тому числі і комплексного використання різних засобів, як розвідки, так і уражень. Я завжди прошу наших спікерів, гостей, трошки описати, на що ми закликаємо зараз глядачів скидатися. Звісно, про «Магуру» знаємо багато, але якщо можна, і ще раз, можете проговорити, наскільки вона ефективна, наскільки цей дрон ефективний, для того, щоб вмотивувати наших глядачів? Ну, в першу чергу я хочу сказати, що це суто українська розробка, що це унікальний дрон, якого в принципі більше ні в кого нема. Ми є на даний момент тою країною, яка має свій бойовий дрон, який перший у світі здійснив бойове ураження бойового корабля саме в бойових умовах. Тому це дрон унікальний. Він може виконувати різні задачі, він може проводити розвідку, може здійснювати патрулювання і безпосередньо здійснювати ураження військових цілей на воді. Також він може діяти як під керівництвом оператора, так і по завчасно закладеній програмі. Тому це дуже потужний багатоцільовий дрон, який вже на даний час показує прекрасні результати, і будемо мати надію, ну, навіть не надію, ми впевнені, що в подальшому він проявить себе ще краще.
Так, я зараз звернуся до глядачів. Будь ласка, не залишайтеся осторонь. QR-код зараз на екрані. Нашим бійцям потрібні ці дрони. Це українська розробка. Таким чином ми платимо фактично нашим розробникам і допомагаємо розвивати і галузь, а не лише допомагаємо армії. Тож, будь ласка, не залишайтеся осторонь. Нагадаю, що кожна гривня важлива. Нас багато, і тому неважливо, скільки саме ви переказали, конкретно ви, це все йде у спільний кошик і у спільну справу. Пане Євгене, Україна вперше в історії ліквідувала Су-57. Знову перша в історії. Ми сьогодні це згадуємо кілька разів. Перша в історії те. І от Су-57, винищувач, так званий винищувач п'ятого покоління. Про що це, на вашу думку, свідчить? Які, можливо, можна сказати, які технології було задіяно, звісно? З цього приводу я скажу те, що гуркіт і бавовна будуть продовжуватись на території ворога там, де він цього найменше очікує. А чи багато у ворога таких літаків? Взагалі, наскільки його зараз галузь здатна виробляти? Оці Су-57, наприклад? Можливості певні у ворога, звичайно, є, але повноцінно організувати виробництво і здійснювати якісь високотехнологічні заходи, це в них із цим є проблема. Пане Євгене, на тепер ми зібрали всього лише 50 тисяч, але це тільки початок. Я зараз ще раз звертаюся до глядачів з проханням, будь ласка, не залишайтеся осторонь. Дуже просто скануєте QR-код, переказуєте будь-яку суму, на яку ви зараз здатні. 1 гривню, 2 гривні, 5, скільки можете. Це важливо, це для наших захисників на дрони «Магура». Пане Євгене, я вам дуже дякую за розмову. Я сподіваюся і, я впевнений, що збір продовжиться і сума буде рости. І таким чином наші захисники, наші воїни отримують можливість працювати з цими чудовими машинами. Отже, 70 тисяч гривень. А я нагадаю, що на зв'язку був Євген Єрін, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я дуже вам дякую за ваш час і, звісно, за вашу роботу.